Радь вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, а передовсім про таке. Нові за старі. Охочі можуть обміняти 5 відпрацьованих ламп на таку ж кількість LED-жарівок. Перший день стажування. Учні 9-11 класів взялися за управлінське кермо у декількох департаментах міської ради. Стеблів – місце народження видатних українців. Про мальовничий куточок у сюжеті циклу «Моя Черкащина». Очищувати українську землю від слідів окупантів відправили з Черкащини черговий піротехнічний розрахунок ДСНС. Вони працюватимуть на південному напрямку, відзначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Їхня місія надважлива, відзначив посадовець. Наші сапери робитимуть деокуповані території безпечними для жителів. Військові вибили звідти російських загарбників. Тепер треба вичистити все, що вони по собі залишили. Адже масштаби загроз справді колосальні. Мікроавтобус «Фольксваген», який прибув із Норвегії, допомагатиме нашим захисникам виконувати завдання на передовій. Його за ініціативи міського голови Анатолія Бондаренка передали військовим. Посприяли із автопідсиленням депутати Черкаської міської ради. Обранець Геннадій Шевченко запевняє, це вже не перший і не останній автомобіль, який передадуть на фронт. За словами керівника підрозділу, якому передали авто, важливо, щоб воно було повнопривідне, адже це робить його дуже зручним для використання у будь-якій місцевості. У Черкасах стартував новий енергоощадний проєкт. У відділеннях «Укрпошти» можна обміняти 5 ламп розжарювання на 5 світлодіодних. Обмін можливий у 2 способи – за попереднім замовленням і без нього. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Якщо попередньо замовити лампи через застосунок «Дія», вони гарантовано будуть очікувати вас у відділеннях «Укрпошти» упродовж 5 днів після отримання підтвердження на телефон. Якщо прийти без реєстрації, лампи обміняють лише за їхньої наявності. Цей проєкт діє за ініціативи президента України та підтримки Європейського Союзу. Ціль – зменшити навантаження на енергосистему нашої країни після ворожих атак. За планом, після обласного центру проєкт із обміну ламп охопить всю область. У сесійній залі Черкаської міської ради для школярів 9-11 класів провели перший день стажування в органах місцевого самоврядування. Міський голова Анатолій Бондаренко та його заступниця Анастасія Чубіна розповіли про структуру та особливості роботи міськради. З понад 200 заявок для участі у проєкті відібрали 132. Через велику кількість охочих взяти участь стажерів поділили на 2 зміни. Перша триватиме з 30 січня до 17 лютого, друга – з 20 лютого до 10 березня, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Ми розпочинаємо стажування учнівської молоді в стінах Черкаської міської ради. У зв'язку з тим, що охочих було дуже-дуже багато, ми вирішили не обмежувати дітей, не застосовувати там ліміти, а дозволити всім охочим пройти стажування в Черкаській міській раді. Для цього всіх було поділено на 2 зміни. Сьогодні, власне, розпочинає стажування перша зміна. Стажування буде тривати для них 3 тижні. Можливо, серед вас є новий очільник міста, прогнозує міський голова Анатолій Бондаренко. Крім того, наголосив, головна мета такої ініціативи – розбудова європейського міста та демократичної країни. Можливо, хтось з вас стане міським головою, можливо, хтось буде заступником міського голови, членом виконкому, директорами департаменту. Що життя йде, і ми з задоволенням передали свої знання, які ми маємо вам. Ми живемо в найскладний період нашої країни. І головне наше завдання – це сьогодні робити все для нашої української перемоги. Тому що вона обов'язково буде заради таких, як ви, тому що вам потрібно буде будувати нову країну з новими перспективами, з європейським вектором розвитку, де перемагати будуть демократичні цінності. Івана для стажування обрала департамент охорони здоров'я. Школярка каже, ще з дитинства мріяла здобути знання у галузі медицини. Я обрала департамент охорони здоров'я та медичних послуг, тому що ще з 4 років я мрію працювати у сфері медицини. На мою думку, це по-любому був би чудовий досвід і це мені знадобиться у всякому разі в майбутньому. Окрім стажування у профільних департаментах, учні проходитимуть навчання на комунальних підприємствах – МСК «Дніпро», Черкаський міський зоологічний парк «Рошен», СК «Будівельник» і кінотеатр «Україна». Андрій якраз обрав одне з них. Чому вирішив? Бо вирішив попробуватись, ну, як і дізнатись більше про якби, ну, політичне, економічну, про мерію і все таке, і що може мене зацікавити в подальшому житті.
Аліна Марченко та Анна Яценко – учениці 10 класу школи номер 2. Дівчата вирішили стажуватися у комунальних підприємствах. Обрали такий напрям, бо це щось нове та цікаве. Обрали це, тому що якось це дуже цікаво для нашого життя. Ми перший раз це йдемо. Ось і вирішили саме комунальні, тому що якось про освіту, департамент освіти це якось маємо уяву, а про комунальні це якось вже важче. От тому так і вибрали. Мені здається, що це буде новим досвідом в нашому житті, і можливо це дасть якийсь поштовх на вибір нашої професії. П'ятеро найкращих матимуть можливість продовжувати стажування в одній з європейських країн. Ті, хто захочуть там рухатись далі, вийти на другий етап, відповідно, вони будуть оцінена їхня практика, і плюс вони підготують мотиваційний лист за результатами цих двох етапів. П'ятеро кращих дітей простажуються на посаді Черкаського міського голови і отримують можливість відвідати місто Вальмієра, це Республіка Латвія, для того, аби порівняти, як працює місцеве самоврядування в Україні і як він працює за кордоном. Юлія Дзюбло, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу Ільдана. У Смілі поліцейські затримали 25-річного молодика, який за 500 гривень намагався продати перехожим гранату. Про підозрілого чоловіка правоохоронцям повідомили місцеві мешканці, інформує поліція Черкаської області. Як з'ясувалося раніше, він уже був судимий. Цього разу при собі чоловік дійсно мав предмет, зовні схожий на гранату F1. А під час санкціонованого обшуку вдома у правопорушника виявили ще один такий предмет. Речові докази вилучили та направили на експертні дослідження. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 7 років. Славетний Шевченків край – батьківщина багатьох видатних людей і місце розташування відомих історичних природних пам'яток. Цього разу в циклі «Моя Черкащина» – розповідь про мальовничий стеблів. Де побачили світ знані українці – Іван Нечуй-Левицький і Василь Авраменко. От самого берега Росі на південь, де Канівський повіт межується з Винегородським, починається такий рай, якого трудно знайти на Україні. Які пишні села в цім краї бувають весною, як зацвітуть садки. Так писав про стеблів, де народився український письменник, етнограф, фольклорист, педагог Іван Нечуй-Левицький. А побачив світ цей видатний українець саме тут, у Стеблеві, на кутку Заросся, 25 листопада 1838 року. Хата родини парафіяльного священника Преображенської церкви Семена Степановича Левицького стояла якраз навпроти храму. До речі, нині тут теж височить Спасо-Вознесенський храм, закладений за проєктом митрополита Сафронія у 2009 році на честь священицького роду письменника. Попри мрії родини, що син продовжить священицький шлях, Іван Левицький, незважаючи на здобуту духовну освіту, обирає іншу дорогу. Більш ніж 50 оповідань, романів, повістей, наукових праць. Серед них такі культові, як «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Бурлачка», де пам'ятки природи зображені з винятковою достовірністю з тим, що можна побачити у Стеблеві і нині. До речі, у селі мешкала на той час і родина Кайдашів. Тож можна з усією впевненістю сказати, що прототипи славнозвісних героїв – наші люди. Як, до речі, і суконна фабрика, яка функціонує і донині. У 1968 році у Стеблеві відкрито літературно-меморіальний музей у хаті, де свого часу мешкала родина Левицьких. Фундатором, подвижником і хранителем музею став Сергій Левкович Хаврусь. Атмосфера музею надзвичайна. Він по праву вважається одним з найкращих літературно-меморіальних музеїв в Україні. Сьогодні справу батька продовжує син Андрій Хаврусь. Наше коріння, наш менталітет і наше все, звичайно, для щоб ми і наші майбутні покоління, я думаю, все одно ж так, як кажуть, що будь-яка війна закінчиться, вона закінчується. І ця війна, ми впевнені, що закінчиться нашою перемогою. Але оці маленькі музейчики, ви бачите, що відбувається. Там десь ми чуємо Марії Примаченко картини, там десь, да, там де на ближче, на півночі, на сході, там коли вони наступали, оці орки. То, а це наша культура. І від цього все починається. Будемо старатися зберегти це все, бо фактично в нас немає таких приміщень, щоб ці експонати десь їх, якщо не дай Бог щось таке. Будемо надіятися, що Бог нас буде оберігати. А звичайно, це все для майбутніх поколінь, щоб наші дітки, наші внуки знали, як жили їхні пращури. Чим вони займалися, наприклад, і тільки самі. Бо сьогодні, ж бачите, раніше були уроки народознавства, там все в школах десь, а до нас в музеї, звичайно, ми пропагуємо це все, культуру нашу.
Певно, надзвичайно потужна енергетика, яка притаманна цій місцині, краса і гармонія посприяли тому, що зірка генія українського танцю Василя Авраменка засяяла саме тут. Український танок – не пустощі, він – основний вияв нашої культури. Це національна зброя, казав Авраменко. І воював, як міг, заснувавши школу українського танцю в Нью-Йорку та створивши близько 50 груп українського танцю по всій Америці. Сьогодні прах Василя Авраменка покоїться згідно з його заповітом на сільському цвинтарі у Стеблеві. Він повернувся у рідну землю. Знаменитими земляками тут пишаються і завжди раді гостям, які приїздять до селища Стеблів. До речі, бував тут свого часу і знаменитий поляк Адам Міцкевич. Тут на натурі знімали кілька художніх фільмів. Тож пишаємося нашою спадщиною і вивчаємо її. У грудні Іспанія приймала чемпіонат світу з комбат джиу-джитсу. У складі національної збірної команди України були спортсмени з Черкас. Вони здобули там низку призових місць. За це 10 юних бійців та їхнього тренера Олександра Зілінського відзначили подяками міського голови. Також подяки отримали переможці та призери чемпіонату світу з традиційного карате, який проходив минулого місяця у Польщі. Відзнаки отримали 8 каратистів та їхній тренер В'ячеслав Собянін, повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!